На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У Рівному представники влади та громадських організацій дебатували на тему «Діти та інтернет – за чи проти?». Більшість голосів отримали прихильники Всесвітньої павутини. Ми хочемо завершити це таким масштабним форумом по обговоренню з різних боків цієї теми в прикладному сенсі. Центр матері й дитини вже наступного року планують відкрити на Рівненщині. На його облаштування держава має виділити субвенцію в розмірі 3 мільйонів гривень. Зможуть перебувати молоді мами, які знаходяться в кризовій ситуації, в важкому матеріальному становищі. Їхня служба небезпечна і складна. 14-ту річницю з дня заснування відзначає Державна пенітенціарна служба. Попри усю нежіночність роботи, в тюремних установах сьогодні працює чимало жінок. Я себе почуваю абсолютно нормально, комфортно. Я вам так скажу, інколи на волі треба більше боятися. 450 спортсменів з України, Молдови та Білорусі. У Рівному стартував традиційний міжнародний юнацький турнір з легкої атлетики. Гості дивуються убогості матеріальної бази, а наші атлети вперто показують високі результати. В області й досі існує заборгованість по заробітній платні. Вона складає понад 2 мільйони гривень. Найбільш винні у Рокитнівському районі та Рівному. Серед боржників, як підприємства, що припинили свою діяльність або стали банкрутами, так і ті, що є економічно активними. Загалом в області спеціалісти нараховують 8 найбільших боржників. Водночас загальна сума невиплаченої заробітної платні на Рівненщині зменшується. З початку року борг скоротився на 100 тисяч гривень. На 1 квітня 2012 року загальна сума заборгованості із виплати заробітної плати по підприємствам області складає 2 мільйони 385 700 тисяч. В цій структурі боргу заборгували економічно активні підприємства, підприємства-банкрути і економічно неактивні підприємства. Економічно активні підприємства мають борг 922,4 тисячі гривень, підприємства-банкрути 793,9 тисяч гривень, економічно неактивні підприємства 669,4 тисячі гривень. По цих підприємствах інспекторами праці здійснені були перевірки, керівників притягнено до анбін відповідальності деяких, матеріали передано правоохоронні органи. Найбільше зараз у нас ведеться перевірка на товаристві з обмеженою відповідальністю «Облагротехсервіс». Це в цьому вже 12-му році найбільший термін невиплати заробітної плати, можна сказати, за 9 місяців, тому що заборгована заробітна плата з липня. Діти та інтернет – за чи проти? Обговорення цієї теми розпочалося у рамках загальноміських дебатів за участю представників обласної влади та численних громадських організацій краю. Завершить розпочату акцію «Флешмоб» та «Форум з проблем виховання дітей», які відбудуться наприкінці травня. Отож, інтернет – зло чи добро, з'ясовувала Алла Сищук. Коли моральні орієнтири у суспільстві змінюються, то батькам стає дедалі важче виховувати дітей. Особливо, якщо на це не вистачає ні часу, ні досвіду. Сказати, щоб у нас так системно і масово працювали з батьками по проблематиці виховання дітей, дуже важко. Немає такої роботи, немає такої інституції, немає такої системи, яка б це давала в повній мірі. Тому сьогоднішній захід є частинкою низки заходів, загалом буде кілька заходів, присвячених саме цій тематиці, і ми хочемо завершити це таким масштабним форумом по обговоренню з різних боків цієї теми в прикладному сенсі. Приводом для зустрічі стурбованих мам і татусів стала проблема використання всесвітньої павутини та надмірне захоплення соціальними мережами. Важко дійти спільної думки про те, чи потрібен інтернет дітям чи ні, але про те, що дебати назріли – це факт. Двічі батько Руслан Алексіюк проти того, аби з інтернету робили головного ворога дітей. Каже, щоб діти не відвідували сумнівні сайти, треба поставити програму фільтрації, а не вдаватися до категоричних заборон. Вона в школі з 6 років кожного дня просиджує по 4 години. Ну, ніхто ж не виступає за відміну освіти. Його опонент у дебатах, психолог Василь Галябар, акцентує увагу на тому, що за роботою в інтернеті криється чимало небезпек. Інтернет – це є одна із криївок, куди спихають дітей. Батьки, які недостатньо мають час, вміння, можливість зайняти дитину. Є діти, які від народження, тобто мають дещо більше фантазії, і якщо їх ще
стимулювати розвитку віртуального світу, то вони не зможуть до 10 років зав'язати шнурівки, але добре будуть кляцати і клікати на будь-якому сайті. Хоча й 9-місячна Нана ще зовсім не розуміє, про що говорять дорослі, однак її мама вже зараз стоїть перед дилемою – читати доні книжки чи згодом навчити її користуватися інтернетом. Взагалі це дуже болюче питання для мене, чому я сьогодні і прийшла, щоб знати, як саме виховати дитину, щоб вона не сиділа цілодобово в інтернеті за комп'ютером. З якого віку? Взагалі не хочу, щоб сиділа. Але ну, дивлячись на своє життя, я розумію, що це неможливо. На світлинах членів клубу «Простір фото» зображено малюків, яким матусі читають різнокольорові книжечки. Вони надають перевагу паперовим носіям інформації. Але щоб фотографіями милувалося якнайбільше число глядачів, їх краще розмістити в інтернеті. Алла Сищук, Денис Коломис, інформаційна програма «День». Їхня служба небезпечна і складна. Одні їх недолюблюють, інші розуміють та підтримують. Державна пенітенціарна служба України відзначає 14-ту річницю з заснування. У Рівненській області сьогодні нараховується 1500 працівників тюремних установ, під опікою яких знаходиться удвічі більше ув'язнених. Працюють у в'язницях переважно чоловіки, хоча є серед них і представниці прекрасної статі. Особливостями роботи по той бік колючого дроту цікавилась Оксана Жужецька. У системі пенітенціарної служби Рівненщини сьогодні 6 установ. Рівненський слідчий ізолятор, Городоцький виправний центр, одна дитяча та 3 дорослі колонії. Найвищий рівень безпеки має Городищенська виправна колонія. І її вже не перший рік очолює Павло Фентісов. Тож вивчив вже всі нюанси роботи. Професія ця погоджується нелегка і фізично, і морально. І безумовно лишає відбиток на кожному працівнику. Але попри все, особливого дефіциту кадрів система не відчуває. Офіцерів, на жаль, вакантних посад нема. Ну, є люди, які приходять, просяться на посади. Офіцерський посад у нас вакансій немає. Мабуть, їх. Ну, як би не було стабільність, мабуть. Стабільність, бо це є державна установа, це стабільна держава, стабільна зарплата. Що саме привабило на цю службу Віту, вона не зізнається. Це сьогодні ця струнка дівчина у вишуканій сукні веде урочистості. А в робочі дні вона вже понад 3 роки у строгому офіційному одязі та без макіяжу. Вона – психолог і часто відвідує засуджених у місцях позбавлення волі. Як я себе почуваю, абсолютно нормально. Комфортно, я вам так скажу, інколи на волі треба більше боятися, ніж в установі. Всі себе ведуть абсолютно адекватно, я ніколи не чула на свою адресу ніякого нехамства. Загалом армія пенітенціарників на Рівненщині нині нараховує 1500 працівників. Труднощі є, розповідають у службі, проте на роботу ніхто не нарікає. Хіба що хотілося б більш гідної зарплати. На першому році служби молодший інспектор отримує 1450 на першому році, лейтенант отримує 2100 на сьогоднішній день, то вищі ланки вже можна прогнозувати. Прапорщик, який працює, має десь років вислуги, потрапляє 1700-1800. Це ще мала зарплатня, але центральним органом робиться все для того, щоб підняти цей рівень зарплати. А капітани, майори, получають вже, які мають так 10-15 років вислуги, також отримують вже десь 2600-2800. Нинішніми умовами роботи і утримання засуджених задоволене і обласне керівництво. Зокрема, голова обласної ради Юрій Кичати зізнається, у виправних установах нині буває рідко. Проте у кожному злочинці бачить насамперед людину. Я сплю спокійно. Сплю спокійно через те, що поважаю людську гідність і людську честь цих людей, які знаходяться у наших закладах. І для мене людська гідність і людська честь – це надто важливіше і набагато важливіше, ніж займати десь якісь певні посади. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Керівництво обласної міліції не повністю задоволене тим, як правоохоронці Рівненщини борються з хабарництвом, корупцією, торгівлею людьми та протидіють організованій злочинності. Критика щодо цього пролунала з вуст начальника обласного управління Василя Лазутка під час колегії, що була присвячена підсумках першого кварталу. Крім того, головний міліціонер краю наголосив на необхідності посилити роботу щодо протидії незаконному обігу наркотичних засобів та психотропних речовин. Втім, Василь Лазутко повідомив своїм підлеглим і приємну новину. За результатами службової діяльності Рівненське обласне управління посіло 2 місце в Україні. Найкращі показники продемонстрував карний розшук, досудове слідство, блок міліції громадської безпеки та Державна служба охорони.
13 дерев у пам'ять про кожного, хто торік не повернувся з роботи. У Рівному біля Усті з'явились нові саджанці в так званій алеї пам'яті. Уже третій рік поспіль молоді деревці до Дня охорони праці, який відзначають 28 квітня, висаджують працівники управління Держгірпромнагляду, Фонду соціального страхування від нещасних випадків та профспілок області. Вони мовчки викорчовують старе коріння і саджають молоді тополі. Це пам'ять про молоді душі тих, хто торік не повернувся з роботи живим. Таких 13-ро. Хоч таким заходом ми маємо згадати про загиблих на виробництві. Нетехнічний стан обладнання і навіть не особиста необережність. Основною причиною, через яку на підприємствах гинуть люди, залишається незадовільна організація робочого процесу їхнім керівництвом. Люди допускаються до роботи без навчання, без інструктажів. Робота підвищеної небезпеки виконується без нарядів допусків або з порушенням вимог правил безпеки. Лише зміна підходу роботодавців до охорони праці та впровадження грошового стимулювання працівників до безпечної роботи можуть змінити ситуацію на краще, переконує фахівець. Уже не перший рік цю акцію пам'яті підтримують і профспілкові лідери області. Запевняють, теж борються за профілактику травматизму на виробництві і для цього тісно співпрацюють з теруправлінням Держгірпромнагляду. Чим це викликано? Перш за все, щоб ми попередили нещасні випадки травматизму на виробництві, вели профілактику спільну. Як результат, 10 квітня на засіданні Ради Федерації профспілок області була підписана угода про співпрацю як з соціальним партнером, з територіальним управлінням Держгірпромнагляду. Тополева алея проіснує лише кілька тижнів. Далі деревця працівники парку розсадять у різних його частинах. Ірина Василовська, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День». Життя після дитячого будинку. Майже рік тому в Рівному відкрили перший в області соціальний гуртожиток. Він розрахований на випускників дитбудинків та інтернатів. На облаштування закладу витратили з бюджету понад 2 мільйони гривень. Яким нині є життя у соціальному гуртожитку, дізнавалась Вікторія Катеринчик. 2 поверхи, 13 кімнат, їдальня, пральня, кухня та кімната відпочинку. Цей будинок вже майже рік, як став єдиним житлом для Олега Никитюка. До цього хлопчина жив і в інтернатах, і в гуртожитках при навчальних закладах. Доводилось побувати і в притулку, адже власного дому юнак не має, як і сім'ї. У соціальному гуртожитку Олег знайшов не тільки дах над головою, а й зустрів друзів та зумів влаштуватись на роботу. Тепер планує і своє майбутнє, адже вже в жовтні йому виповниться 23 роки. Тоді доведеться йти у самостійне плавання. В даний час я займаюся приватним підприємець, обслуговую будинок ОСББ, по спеціальності будівельник. Все так і далі планую розвиватися в цьому. Загалом заклад розрахований на 30 мешканців віком від 15 до 23 років. Однак нині тут проживає лише 13-ро. Така кількість, кажуть керівники, тимчасова. Адже наплив очікують вже в кінці травня, коли закінчиться цьогорічна випускна кампанія. Це діти, які закінчують ПТУ училище, вищі учбові заклади. Вони тут повністю знаходяться на державному забезпеченні безкоштовно. Користуються світлі кімнатки, як ви бачили, проживання, побутова техніка, пральні машини, електроплити. Оце всім цим вони користуються безкоштовно. Комунальні платежі теж, вода, світло, газ у нас безкоштовно. Єдина вимога – це вони харчуються за свої кошти. Працюють при гуртожитку і соцпрацівники. Вони допомагають підготуватись молоді до дорослого життя, а тим, хто не має роботи, її відшукати. Приходять діти різні, частина дітей інтернатовських, частина дітей приходить з прийомних сімей, від опікунів. І в них різний рівень вміння вирішувати різні побутові, соціальні проблеми. І тому наша робота спрямована на те, щоб допомогти їм влаштуватися, якщо так в загальному, влаштуватися в цьому житті. Ми ставимо їх на квартирний облік. Потреба у соціальному житлі нині велика. Цьогоріч розповідають у соцслужбі, тільки серед випускників шкіл-інтернатів 8 чоловік не мають постійного місця реєстрації, не кажучи вже і про старших. А наступного року в області може з'явитися ще один соціальний гуртожиток, однак розрахований він буде вже не на дітей сиріт, а на молодих мам. Центр матері й дитини планують відкрити на базі нині непрацюючого дитячого садочка в селі Симені Гощанського району. Під його реконструкцію держава має виділити субвенцію в розмірі 3 мільйонів гривень. Як результат, сучасний заклад щоодночасно зможе розмістити 20 матусь та 30 дітей. Зможуть перебувати молоді мами, які знаходяться в кризовій ситуації, в важкому матеріальному становищі, і від періоду пізньої вагітності до перебування дитини до півтора року. Також на повному державному забезпеченні, якраз соціальна адаптація, педагоги,
медичні працівники будуть надавати якраз всі ці соціальні послуги, які, можливо, вони не можуть отримати в повсякденному житті. Нині соцпрацівники готують проєктну документацію, аби запустити проєкт в дію, як тільки виділять кошти. Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Бездомних собак стерилізуватимуть за гроші з міського бюджету. Принаймні, програму, яка б дозволила виділяти на це фінансування з казни Рівного, можуть прийняти вже на найближчій сесії, що відбудеться наступного четверга. Нині комунальники займаються добудовою та облаштуванням притулку для чотирилапих безхатченків. Надалі ним опікуватимуться громадські організації, які самотужки збиратимуть гроші на утримання його підопічних. Стерилізація фахівцями однієї собаки, а також післяопераційний догляд та медикаментозне лікування сьогодні в середньому коштує близько 200 гривень. Необхідна програма, яка дасть можливість кошти з міського бюджету частково направляти. От ті кошти, які ми надавали на стерилізацію. Кошти будуть йти на стерилізацію. Львівський живопис у Рівному. В арт-кав'ярні Сальвадор Далі презентували виставку художниці та мистецтвознавця, викладача Львівської академії мистецтв Галини Хорунжої. Представлені переважно портрети друзів та близьких у стриманих тонах, написані у столиці іконопису. Бачила картини та спілкувалася з їх автором Людмила Усік. У неї своє бачення людей та світу навколо. Не надто яскраві кольори лише підкреслюють кожен образ, а їх на експозиції 16. Це не просто пересічні перехожі, а близькі для авторки люди. Просто когось я бачила саме в живописному виконанні, когось я бачу більше в графічному виконанні. Хтось буде більш пов'язаний з ready-made-ом, предметними якимось експериментами. Портрети без зайвих фарб та емоцій. Усі дивляться у різні боки, але доповнюють один одного, каже художниця. Техніка, яку використала під час написання портретів, перегукується з графікою. Але це все-таки живопис, притаманний іконопису. Перейняла її авторка від художників Прибалтійської графічної та живописної школи. Кожна з них уважно і взаємодоповнює. Фактично те, що стосується портретів. Сама їхня стилістика, вона інспірована декількома джерелами. В першу чергу це так звана персона. Середньовічний портрет, який є інспірований іконописом, його стилістикою. Властиво звідси йде оця площинність, ця геометричність. Представлені картини – це підсумок трирічної праці. Авторка вже мала не одну персональну виставку в Україні та за кордоном. Це не просто портрети, а портрети асоціації. Незвичні роботи в незвичній манері. Це локальний колір, це чітка лінія і більше на графіку схоже, ніж на живопис. Усі портрети об'єднали в експозицію під назвою «Азбука». Кожному героєві присвоїла певну літеру. Каже, таким чином вона асоціює букви з людьми. Її подруга Олена теж зображена на полотні, але поки що вона не впізнала себе. Ні, не впізнала. Тут навіть мій чоловік, але я його теж ще поки не впізнала. От. Ну, в неї досить творче бачення, тому треба придивлятися. Це лише частина української абетки, пояснює авторка виставки. Інші літери та, відповідно, картини дівчина планує презентувати також у Львові та Луцьку. У Рівненській галереї експозиція діятиме 2 тижні. Людмила Усік, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Чотириста 450 спортсменів з України та близького зарубіжжя, більше 30 команд учасниць. У Рівному стартував традиційний юнацький турнір з легкої атлетики. На авангарді протягом 2 днів спортсмени будуть бігати, стрибати та метати списи, виборюючи кубок Рівного. На відкритті змагань побувала Оксана Жужецька. Вже 39-й раз на стадіоні «Авангард» збираються спортсмени не лише з України, а й з-за кордону, аби взяти участь у міжнародних легкоатлетичних юнацьких змаганнях «Кубок Рівного». Для обласного центру це найстаріший турнір і найтрадиційніший. Його не пропустили жодного року. Торік до Рівного приїхало понад 500 учасників. Нині трішки менше, бо усі готуються до шкільної спартакіади у Ялті. Проте це аж ніяк не применшує солідності змагань. Всього більше 30 команд участвують в наших змаганнях. Змагання проходять по 2 вікових групах. Старша вікова група 95-96 роки народження і молодша вікова група 97-го
98-го років народження. Кубок Рівного є відкриттям спортивного сезону в області. І традиційно це відкриття не обходиться без колективів з дружньої Білорусі. Цьогоріч до нас приїхало дві команди з Бресту. З любопитством чекаємо, що нас чекає. Тут дуже висока конкуренція, прежде всего, в бігових дисциплінах. От. І я як тренер на виносливість, тому... Здесь уже рейтинг. Если я здесь победитель, значит я буду где-то победитель и призер в своей стране. Основну ставку білоруси роблять на своїх бігунів, хоча зізнаються, щиро дивуються, як наші спортсмени показують гарні результати при такій матеріальній базі. Ми з обідою за хазяїв смотрим на цей стадіон, речі, які можна було б зробити і без грошей. Те же столы приобрести судейские, те же доски на длине поставить. Тут не надо, тут никаких денег. Можно было и бесплатно сделать эти вещи. А наші спортсмени і справді показують достойні результати. Зокрема, вихованець Рівненської обласної спортшколи Олексій Каширський встановив новий рекорд турніру, пробігши 110 метрів з бар'єрами за 14,5 секунд. Такий результат для самого юнака став несподіванкою, хоча, зізнається, до змагань готувався серйозно. Три тижні їздив на збори в місто Мукачево. Там три рази в день тренувалися, ну, важкі були тренування. Ну і так, потім приїхав сюди з тренером, там напрацювали трохи старт, щоб краще було. Ну і так, в принципі, все. Загалом спортсмени з України, Білорусі та Молдови на Рівненському стадіоні змагатимуться протягом двох днів. Переможці отримують кубки, вимпели, грамоти, медалі та по 50 гривень винагороди. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Дві перемоги у двох іграх здобули баскетболістки Рівненського Сузір'я. На домашньому майданчику вони обіграли команду з Миколаєва 74-52 і 66-54. Найкращі результати показали Ганна Яремчук, Вікторія Коваль, Яна Голубош та Дарина Степанюк. Нині Сузір'я лідирує серед колективів, що борються за місця з 7 по 14 у першій лізі. До закінчення сезону у рівнянок ще дві домашні гри з клубом «Полтавщина». Втім, вже нині наставник нашої команди підбиває попередні підсумки. Каже, результат показали дещо гірший, ніж торік. Хоча загалом команда виступала достойно. За останні два роки кардинально змінилась команда. З тої команди, яка два роки назад зайняла третє місце на чемпіонаті України вищої ліги, залишилась тільки Аня Яремичук. А так в стартовій п'ятірці виходять дівчата 96-го року народження. Тому важко було розраховувати на якісь високі результати в цьому році. Ми в першу чергу ставили завдання, щоб ця трійка дівчат 96-го року народження, які дали багато ігрового часу в цьому році, в цьому чемпіонаті, попала у збірну національну України 16-річну. Тому ми якби ставили головним завданням їх попадання і давали їм більше часу. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шедловський. До зустрічі в ефірі. Вдалих вихідних. Нехай щастить.